Ресторація. Fatta natata. Це вже стар? Повна хата. Підпусуюсь? Підпусуйтесь, підпусуйтесь. Просимо дуже, підпусуйтесь. Як ти хочеш, щоб 8? Так. Воно погано. За пару гривень. Подивись, мама. І от тобі вже ребра. Можна, звісно. Зараз є портретна. Малесенькі голубчики. А то не видно. Яр. Один з'їв, вже наївся. Як тобі ребра? Вже всі наїлись. Дай мені серветок покатати. Нема стільки. Мама, можеш їм дати, щоб вони літ? Так. Дивіться, де чіпси. Або на кефірі, або на сметані. Незаморожений кефір, квазачі при мінус Кефір. І ж хочете, можемо дати так попробувати в чистому вигляді. Я хочу попробувати. Ти рахуєш, скільки відео загалом? Це мусовий медовик. Ярко, що в тебе? Мусова вишенька.
дошкварки. Все, Рома, програв. Ти? Гарного вечора. Дякую. Верни. На довір посередині. Так. Так.